Від ідеї до 100 мільйонів переглядів. 7 років продюсинг LP Movie займається створенням маркетингових рішень для малого, середнього та великого бізнесу. Студія починала працювати з бюджетами від 1000 гривень у 2016-му до 2000 доларів за один відеоролик у 2021 році. LP Movie самостійно вирішує проблеми та труднощі клієнта. Комплексна допомога кожному клієнту та відповідальність за успіх – головні цінності LP Movie. Дбайливе продюсування YouTube та зйомка відеореклами для бізнесу у Києві та Одесі. LP Movie – сміливі продюсувати бізнеси та бренди особистостей українців. Ми знову в роботі з осені 2022-го. Для детальної консультації щодо стратегічного маркетингу твого бізнесу або особистого бренду залишай свій номер на lpmovie.com.